Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годиннику, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Вчора на Миколаївщині люди перекрили одразу дві траси державного значення – Н-11 та Н-14. Вимагають повернути до Миколаївської області гроші на ремонт доріг. Йдеться про 99 мільйонів, які 5 вересня уряд забрав. Жителі села Восіяцьке Іланівського району перекрили трасу державного значення Н-14 Миколаїв-Олександрівка-Кропивницький. Люди з плакатами встановили намет і заблокували рух всього транспорту. У нас діти не можуть перейти дороги, бо у нас мост аварійний. І саме головне, ми вже заморилися дихати цією пиллю. Ми вже терпіли ями, хай би не їздили машини. Ну, дихати цією пиллю ми вже не можемо. В больницю немає як добратися, бо ніхто не хоче, ніяка не машина везти, нічого, кажуть, що ми повеземо за тих 100 рублів і поб'ємо машину. Водіям, які їхали повз, поясняли, чому не пропускають. Вимоги жителів села підтримала голова обласної ради Вікторія Москаленко. Це дорога, власник якої «Укравтодор», а «Укравтодор» підпорядковується Кабінету міністрів. Тому ми хочемо сьогодні тут з людьми запитати в уряді і запитати у пана Гройсмана, у пана Новака, голови «Укравтодору», перше, коли все ж таки ремонт буде, чому по всіх пріоритетах дорог ця на останню чергу залишилась, і ми будемо підтримувати людей до останнього. Люди мають намір стояти на трасі, поки гроші не повернуть до області. Вимагають також зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Сьогодні ж відбувалось перекриття автодороги Н-11 Миколаїв-Дніпро. Організація «Полтава-Будстрой» привезла бетонні блоки, якими повністю перегородила виїзд з міста Баштанка. Цю трасу розблокували о 13:40. У службі автомобільних доріг перекриття трас не коментують. Говорять про гроші, через які ці траси перекрили. Вони на ремонт були передбачені постановою Кабміну. Через те, що їх не встигли освоїти, гроші віддадуть іншій області. З цього приводу ми надали інформацію до «Укравтодору» і звернулися з проханням звернутися до Кабінету міністрів, щоб забезпечити зазначену ділянку, то що ви кажете, по Р-50, тобто Н-11, 255-260, для проведення робіт в повному обсязі і завершення їх в цьому році до кінця жовтня поточного року. А депутати Миколаївської міської ради не погодили виділення 33 мільйонів гривень для комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», без яких почати опалювальний сезон буде неможливим. Про це йшлося під час засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста у вівторок, 11 вересня. На засідання прийшов директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов з двома питаннями – реструктуризація комунального підприємства і виділення коштів перед опалювальним сезоном. За словами керівника КП, департамент житлово-комунального господарства не хоче займатися питанням опалення, так як існує департамент енергозабезпечення та «Облтеплоенерго» йому фактично підпорядковується. Тому необхідно провести реструктуризацію і проголосувати за перепідпорядкування комунального підприємства. Друге питання – виділення 33 мільйонів гривень для можливості початку опалювального сезону. 25 мільйонів – це податки, решту коштів погашення заборгованості по заробітній платні. Депутат Миколаївської міської ради Владислав Єнтін заявив, що до тих пір, поки не прийде виконуючий обов'язки директора департаменту житлово-комунального господарства Кузнєцов, він не братиме участь у комісії і не голосуватиме. На засідання з 9 депутатів були присутні лише 5. Голос Владислава Єнтіна був вирішальним. Питання з виділенням 33 мільйонів для «Миколаївоблтеплоенерго» залишилось невирішеним. І наразі я передаю слово у студію «Нового дня», де до моєї колеги Інни Савіцької завітає сім'я Коваленків Сергій та Ірина, які виховують 13 дітей, 7 з них прийомні. А наразі це всі новини, ми повернемось вже за півгодини. Залишайтесь з нами.